Карантин в Україні продовжили ще на три тижні до 11 травня. Про це сьогодні повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Тим часом за останню добу в Запорізькій області зафіксували ще чотири випадки коронавірусу: три у Запоріжжі, один в Енергодарі. Загалом в регіоні 141. Таку статистику підтверджених випадків covid 19 наводить обласний лабораторний центр МОЗ. Серед тих, у кого діагностували коронавірус, 16 пробули із за кордону. 82 контактували з хворо. Орими в 43 випадках джерело інфекції не встановлено. Одужало та виписано зі стаціонарів після негативних повторних обстежень на коронавірус методом ПЛР 20 хворих. Місто Запоріжжя – 8, Мелітополь – 8, Мелітопольський район – 1, Запорізький район – 2, Бердянськ – 1. Продовжують лікуватися 118 хворих, з яких 44 в стаціонарах, 74 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів.